все все одно за кадровим сміхом. Напевно я не той герой, який жирає дану роль. Сучені без тобою ні, і буде казка назавжди. Але найгірші путні я перетворив би на свята. Ми персонажі тих легер, в яких є завжди хепі-енд. І нам не треба щось зміняти, якийсь недолік в іншому. Фан-зона ХІТ FM.